держи. На плечо, видишь, чувствуешь? Влада, это Тимур. Да. Мы дуэт Magic Stan. Это моя ассистентка. Я ассистентка, он фокусник. Она подходит под размеры шкафа. Я не поняла. Шо? Что, я только подхожу по размеру? Ты издеваешься? Во-первых, я веселая. Во-вторых, я тебе потом все расскажу. Только по размеру. Браво. А тебя такого еще не ожидала. После интервью тебе будет капец. Это я тебе еще намекаю. У них була любов в першому класі, у них там перше кохання, вони там ходили за ручки. Я сьогодні з Владою ходив. Це були отакі очі, на пол взагалі лиця, з придиханням. Влада мені сказала, що над ними почали насміхатися. Всі ось так, це дуже там, а, жених і невеста, тілі-тілі-тілі-тілі, ну, вони соромляться там. Перед днем Святого Валентина все распалось. Теперь мы просто друзья. У нас, по-моему, впервые такие юные фокусники пришли. И давно вы в дуэте выступаете? Год. Год. Год? Как успехи? Хорошо. Хорошо. Объездили всю Европу, нет? Нет. Нет. Были на Дарнице Майя в Талант, выиграли второе место. На Дарнице Майя Талант? Да. У нас и такое проходит, да? Я приглашаю вас на сцену. Здрасте. Здравствуйте. Добрый день. Подожди, иллюзионисты? Нет. Да. Нет. И да, и нет. Фокусники! Да. Да. Чем иллюзионисты отличаются от фокусников? У нас лучшие фокусы, они не похожи на иллюзии. Приступайте, ми будемо дивитися на вас. Так, друзі, напоминаю, здесь ми можемо увидеть всі секрети. Невероятно.
дивися. Ти вже заснув, так? Дізьо, я євро ношу, диви, диви. Деньги лучились. Нашей стране нужны такие штучки. Так, є гарна новина і погана. З якої починати? З гарною. Мені дуже сподобалася асистентка. Асистентка Дякую. Просто вогонь. І там, то там ноги, то там ноги, то вообще. І є погана новина. Ти навчись рухатись. Це трошечки не сценічно. Тому що для артиста дуже важливо бути йохо, таким, щоб ми за тобою слідкували. А мужчині повинна говорити жінка. От я, Тимурі, хочу сказати, ти? Що він... Да, ти жюри, красавчик. Дамі своєї. І плаття. І така улыбка. Спокійно. Чи ти от це от напали сразу на парня? Я хочу вам сказати, що... Можна придиратися к фокусам. Можна, можна, нужно. Но... Мне ваша парочка настолько симпатична, и мне страшно захотелось в эту коробку залезть. Держи, не влезете, Слава. Не влезете. А я сниму каблуки, сдую. А все равно не влезете, вам кажут дети, не Только влезете. Только на четверейках. Не люблять вони цього. Тимур, деякий фокус треба взагалі викинути. Я посередині чуть не заснув. Ей, що сталося? Нічого. Моя рибочка, не плач. Дідько каже ні. Я дам фу зараз, я там кусь пофукаю. Коллеги! Дякую, Сарина! Солнышки мои! Ой, мои прекрасные! Я сейчас по поводу вашего выступления буду самой честной и справедливой. Я любовалась. Я получила удовольствие. Я вам скажу. Ви нікого не залишили байдужими в залі. Всі з великим інтересом дивилися, що воно і як буде далі. Наступну секунду. Це означає, що ви знаєте головне, що потрібно робити на сцені. Хочеться вас підтримати. Від мене? Ні. Ви не проходите далі. До побачення. До побачення.
речі. Все одно, дякую. Ну ти ж знаєш, пошли водичку поп'ю. Я сейчас вас уб'ю. Ви не люди. Какие-то жестокие.